Рухаючись маршрутом патрулювання вулиці Чорновола, 116, близько 13 години 27 хвилин, нами було помічено автомобіль Део Ланус червоного кольору, який здійснював рух заднім ходом. Після чого нами було зупинено даний автомобіль, так як дії водія були підозрілими, водію пояснили причину зупинки і скоєного правопорушення. В ході розмови від водія було чути різкий запах алкоголю та були наявні інші ознаки алкогольного сп'яніння. Даному водієві було запропоновано пройти тест на алкоголь з допомогою правопідра на місці зупинки, на що він погодився та в присутності свідків, двох свідків, пройшов тест на алкоголь. Результати тесту 2,6 проміли, що в 13 разів перевищує норму. Після чого на даного водія було складено адмінпротокол по частині першій статті 130.